Страшна звістка сколихнула Ратнівську громаду Волині. Від рук ворога загинув житель села Шменьки – Хартонюк Максим Богданович. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав голова Ратнівської громади Віталій Бірук. Зазначається, що воїну було усього 19 років. Він до останнього подиху боронив Україну від загарбників. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.